Dios. Тобі треба їх тут цей час, я пане театр. Соші, соші. Соші, бабусечка, де попустила. Цей міст гарний, дивіться, який гарний міст. Добре, що мангал був, бо були б владні їхали назад. Історія той парк, де ми так само їздили в комітет. Так, це був гарний парк, також великий. Тут дитячі майданчики, а тут серйозно, точно тут, дивись, будемо знати. Барбекю. О, тут було б прикольніше. Ага. Ось тут. Вадик, що вони розуміють, а? Що вони розуміють? А контент? Кого тут знімати, да? Не кого, а що? Thank you.
академія. Академія веселих. Пожежна академія. Дивіться, police car. Ой, багато. Немає часу, він тобі лежить, він у нього релакс. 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 Зараз мама. Я сам же собі. Thank you.
потім ми будемо зувати, я не дістаю. Потім бабуся взує. Бо я не дістаю. Потім взую. А де Маркус без капці? Подивіться, Маркус без капці. О, Маркус немає. Тут всі без капці. Ніхто не має що. Тут ніхто не має капці. Бачиш, всі без капці.